Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро». Сьогодні у нас буде відео про механізм МОМ до трактора ЮМЗ. Ось я зібрав перед вами повний комплект. На нашому сайті також є ці комплекти, але в нього входять три позиції. Це кронштейн включення, муфта з'єднувальна і вал ВОМ в зборі зі стаканом і підшипниками. Але це підійде не під всі ЮМЗ, тому що були різні модифікації. Були модифікації там, де достатньо тільки цього комплекту, а були там, де взагалі нічого немає по ВОМу, ні в коробці, ні в щепленні, потрібно все це докупляти. І бували випадки в нас, коли люди замовляли ось такий малий комплект ВОМу, а потім телефонували, ще дозамовляли запчастини, тому що їх в них не було. Тому краще подивитися, чи є вони, чи немає, і потім вже замовляти, ну, щоб одразу вам повний прийшов комплект. Або, наприклад, якщо ви хочете ось це все діло замовити, також може бути, що у вас ці запчастини, наприклад, половина є, і вам вони не потрібні, тобто навіщо переплачувати, треба 100% дізнатися, чи є у вас запчастини ще вщеплені, і чи є у вас ось такий вал, котрий проходить через нижній вал коробки, проміжний трубчастий. Так, ну і давайте почнемо. Тут у нас, виходить, три ось ці позиції стандартні йдуть. Вал ВОМ зі стаканом розібраний. Ось окремо стакан. Даємо словацькі НТЄ підшипники, сальнички. Кронштейн включення також в зборі. Йде валік, ричажок сам. Ось така зборка. Це все виробництво Дніпро. Муфточка також, котра підходить. Тобто всі ці запчастини друг під другу підходять. Тому що буває, коли береш, наприклад, муфточку одного виробника, вал іншого, може бути таке, що воно буде погано одне в інше заходити. Ну і тепер давайте подивимося на запчастини, котрі входять в щеплення. Це вниз потрібно докупити ось такий каратиш шліцовий. Він буває під два стопори, буває, що з однієї сторони гайка. Але в нас зараз залишилися тільки під стопора нові. Під гайкою тільки бушні. На нього надівається ось ця шестерня, котра входить в щеплення з верхнім валом проміжутки. І ще там з цієї сторони стоїть ось такий стакан, в нього підшипник 307, також даємо словакію. І ось в нас повний комплект стопорних кілець, опорних кілець, гайок до цього комплекту. І це вже буде 100% повний комплект, котрий ви поставите і у вас буде працювати ВОМ. Так що, друзі, ці запчастинки вплоть до кілець можна купити в нас окремо. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь, можемо вам зібрати. Ми збираємо це по каталогу, тобто 100% все підходить, і це з того вузла, що вам потрібно. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, пока!